минулому році певну частину неліквідних, підкреслюю, об'єктів в дуже поганому стані, це м'яко кажучи. Ну там навіть геть в зруйнованому стані ми реалізували. В тому числі і отой недобудований басейн на території загальної школи номер 7. Ми знайшли власника через Прозоро, купила черкаська фірма. Сподіваємось, що оте страхіття зникне з обличчя нашої Сміли. А може на його місці виникне щось нове, цікаве для смілян. Так само за адресою вулиця Семена Палія, 7, колишня Андрієва, біля технікуму харчової промисловості. З початку 90-х там як залишився нульовий цикл будинку 9-поверхового недобудованого. Так і він з часами зруйнувався, перетворився на сміттєзвалище. Це коло нової пошти, так? Так. І ми його передали, сподіваюсь, у надійні руки. Не передали, а продали. От, шляхом приватизації. Сподіваємось, що там також наступлять зміни. Так само і будинок занедбаний колишнього тубдиспансера Севастопольська 15. 500 квадратних метрів, зруйнований. Ми знайшли власника, і людина там буде здійснювати підприємницьку діяльність. Вже підписали договір купівлі-продажу, вже надійшли кошти за цей бюджет, міський бюджет, за цю будівлю до міського бюджету. Ну, от. Так само ми приватизували будівлю в місті Черкасах, навіть була в нас будівля комунальної власності смілянської на території Черкас, біля вокзалу. Да. Вона нам досталася в спадок з Шевченківською залізничною лікарнею. От. Але ж там були постійні проблеми, постійні приписи від черкаської влади. Покосіть, повбирайте сміття. Повбирайте звідти людей без хатків, потушіть пожежу, погасіть пожежу і таке інше. Розумієте, да? чужа територія, да? Скажімо, не така близька, а відповідальність на нас. І воно тягарем, таким баластом висіло на шиї у смілян. От. Прийняли рішення. Я не розумію, чому раніше його не реалізували, не приватизували. Не розумію, це для мене загадка. Ну, мабуть, думали про якісь варіанти, схеми, я не знаю. Це мої такі догадки, але ж виставили, знайшлись люди, придбали. 1 мільйон гривень надійшло до смілянського міського бюджету. А можемо говорити взагалі про якусь загальну суму, наскільки майна от було реалізовано в минулому році? Близько 2 мільйонів гривень. Це за всі ці об'єкти? Так, от я вам назвав, оці, ви, я думаю, знайдете час, ми з вами проїдемо. Вони ще є, ці руїни. От. Ми їх знімемо і покажемо смілянам, що ми реалізували. Я думаю, 100% смілян нас підтримують, скажуть, правильно. Продовжувати руйнацію, щоб завтра не було взагалі предмету торговлі. Так? Чи продати хоч залишки, отримати кошти. Віднайти, повторюсь, власника нового. От. Так само дитячий садок на вулиці Федорова. Скільки він років простояв в такому стані, в якому він зараз? Зруйнований. Там також жили люди різного такого проблемного характеру, асоціальні люди. От. Там пожежі, там притони, там і, ну що за вод. Да. Скарги від містян, від сусідів. От. Не розумію. Довели його до такого стану, що завтра вже взагалі там могло б нічого не залишитися. От.
Не розумію. Це, ну, взагалі не по-хазяйськи, не по-господарськи, я так думаю. Ми його виставили на аукціон, знайшовся власник. Сподіваємось, що людина придумає, що там зробити, а навіть хай збудує якесь особисте житло. Там. В цьому нічого поганого. Але ж кошти надійшли до бюджету. Аналогічна ситуація біля будинку дитячої творчості. Бувший будинок піонерів. Напроти, через залізничну колію, там згарище стояло таке, скільки років. Також ми його реалізували. Забрали його до комунальної власності, визнали його безгосподарчим майном, забрали, поставили на баланс і виставили на аукціон. Знайшовся господар. От. Тепер наша тільки задача контролювати нових власників, щоб вони там його видозміняли, щоб вони надавали друге життя цим об'єктам. Ну, тут ми не зовсім маємо важелі, але ж, ну, через ті самі... Посередковано, так, можливо, все одно міська влада контролює ці процеси. Да. Ну, є управління ЖКХ, є правила утримання благоустрою нашого, ну, певні важелі є. Тобто все одно питання ці тримаються на контролі, не залишаються без рук і все. Постійний контроль. Я зараз не хвалююсь, просто я сам живу тут і хочу, щоб і мої діти тут жили, і в нашому місті. І щоб воно змінювалося, щоб воно мало привабливий вигляд, щоб звідси люди не тікали, а хотіли вертатися в наше місто. І ми, я думаю, доб'ємося в цьому плані певних результатів. Але ж чомусь до цього часу вона не робилась таким? Для мене це загадка. Вірите, я нікому ці питання не задавав із колег, які тут працювали до нас. Чому так? Навіщо ви допустили до такого стану це майно? Не розумію. Да, звісно, ліквідне майно ми не будемо виставляти на приватизацію. Ми будемо передавати його в оренду і отримувати відповідні надходження до місцевого бюджету. Я всіх смілян запевняю, що все, що відбувається із комунальним майном, яке належить, підкреслю, всій громаді міста, от, відбуваються абсолютно прозорі дії, які регламентуються нашим чинним законодавством. Це ми керуємося законом про приватизацію державного і комунального майна, і законом про оренду державного і комунального майна, які в свою чергу використовують порядок приватизації, затверджений Кабінетом Міністрів, і порядок передачі в оренду.